стало відомо щойно від видання Financial Times, що Зеленський та Байден підпишуть двосторонню безпекову угоду в Італії напередодні саміту миру, який відбудеться 15-16 червня у Швейцарії. Таким чином, як пишуть у виданні, Сполучені Штати Америки хочуть підтримати Україну на фоні напружених відносин, які, за словами деяких українських чиновників, досягли найнижчого рівня з моменту повномасштабного вторгнення Росії. Ця угода стане найважливішою в серії угод, які Україна уклала з країнами НАТО, які передбачають зобов'язання щодо довгострокової підтримки, включаючи військову підготовку і обмін розвідданими та економічну допомогу. Також паралельно з тим стало відомо, що Сполучені Штати Америки дозволяють українській армії використовувати американські засоби ППО для знищення цілей над територією Росії, якщо вони загрожують Україні. Про це пише The Washington Post із нібито з посланням на чиновника Білого дому. Україна не має жодних обмежень на використання засобів ППО, наданих США, щоб збивати російські ракети або винищувачі над територією Росії, якщо вони становлять загрозу для України. Американський чиновник на умовах анонімності сказав наступне: немає жодних обмежень на використання Україною засобів протиповітряної оборони, наданих США для збивання російських ракет або винищувачів над територією Росії, якщо вони становлять загрозу для України, сказав він. І у МЗС Чехії впевнені, що незабаром західні партнери України подолають червону лінію щодо ударів по Росії. Таку думку в інтерв'ю «Європейській правді» висловив спецпредставник МЗС Чехії з питань східного партнерства Девід Стулік. Дипломат пояснив, що військові об'єкти або скупчення військової сили на території Росії є легітимними цілями для Збройних сил України. Бо ці російські війська там перебувають для того, щоб звідти продовжувати протиправну агресію на території України. А отже, удари по них є самозахистом, який Україні дозволяє міжнародне право. Так зазначив Стулік, який також є деск-офіцером, відповідальним у чеському МЗС за Україну. Він додав, що не бити по військових цілях у Росії – це ніби воювати з однією рукою, зав'язаною за спиною. Стулік висловив переконання, що країни Заходу, які наразі забороняють Києву атакувати російську територію західною зброєю, невдовзі перетнуть і цю червону лінію. Він пригадав, що багато хто був наляканий, коли Україна починала завдавати ударів по Криму. Але, попри погрози росіян про ядерний попіл, нічого не відбулося. Потім, так само попри побоювання, почали постачати танки. Потім оголосили про постачання винищувачів F-16. А зараз низка країн ЄС і НАТО, а також генсекретар Альянсу, кажуть про потребу переосмислити і інші обмеження. Тому я думаю, що поступово ми перетнемо і червону лінію щодо ударів по військових цілях у Росії, якої досі дотримуються деякі країни НАТО, підкреслю, що не всі. Разом з тим він висловив жаль, що ці зміни відбуваються повільно, оскільки ядерний шантаж Росії досі працює, а в окремих країнах є побоювання великої війни в Європі, і Росія на це тисне. Міністр закордонних справ Норвегії Свен Барт Ейде заявив, що для України не має бути обмежень у застосуванні зброї, наданої західними партнерами. Про це він сказав в інтерв'ю НРК, пише «Європейська правда». Ейде заявив, що Україна повинна мати можливість застосовувати надану зброю проти тих військових цілей, як того потребує воєнна ситуація і як це буде найбільш ефективно, адже в іншому разі це накладання на Україну обмежень, які ускладнюють їй можливість перемагати. Також ми вважаємо, що Україна має абсолютно беззаперечне право, згідно з міжнародним правом, бити по цілях на території Росії у рамках захисту своєї території. Це абсолютно нормально у стані війни. І ми не можемо змушувати Україну боротися, тримаючи одну руку за спиною. Якщо Україну атакують російські сили з території Росії, бо у них є далекобійна зброя, повинна бути можливість відповісти їм. Також його запитали, чи будуть від Норвегії заяви з цього приводу, і давайте почуємо, що було сказано. Що стосується конкретних умов надання конкретних систем озброєння, то ми, як і інші країни, будемо говорити про це обережно. Йде війна, до всього, що говориться публічно, багато уваги.
Такий підхід поділяють і багато партнерів, і ми. Раніше міністр закордонних справ Данії повідомив, що Україна зможе використовувати данські винищувачі F-16 для ударів по військових цілях в Росії. І Данія не проти, щоб Україна завдавала ударів по території Росії винищувачами F-16, дійсно, які постачатиме країна. Про це заявила і прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен, передає TV2 Найхедер. Вона заявила, що українці можуть використовувати данське озброєння за межами своєї території. Україна може використовувати те, що ми пожертвували, в тому числі і за її кордонами, тобто по цілях у Росії. Якщо це відповідає міжнародному праву, заявила Фредеріксен. Перед робочою зустрічю з питань оборони України у Празі Метте Фредеріксен зазначила, що партнери України мають докласти більше зусиль для зміцнення системи української протиповітряної оборони. Я вітаю рішення Німеччини надати систему Петріот. Більше країн мають зробити так само. Європа має поставити в Україну більше систем і ракет. Якщо говорити про допомогу від Данії, то Копенгаген підтримує нашу країну від початку повномасштабного вторгнення. Наразі українська армія очікує на 19 винищувачів F-16, які Данія пообіцяла передати повітряним силам. Наприкінці квітня у Міністерстві оборони повідомляли, що Данія надала нам вже 17 пакетів військової допомоги на суму понад 4 мільярди євро. Раніше президент України Володимир Зеленський та прем'єр Метте Фредеріксен підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки між країнами.